Я вітаю всіх підписників і друзів каналу Влад Ліхман. Нарешті у нас на Харківщині настала весна, як завжди, швидко. І треба крізь поратись. Зараз треба закрити вологу в першу чергу, а тоді все остальне. Вологу ми будемо закривати не бороною і не катком, а мотоблоком, хоч фрезою, мотоблоком з фрезою і катком. І ми покажемо, яка різниця між фрезуванням осінню на глибоке фрезування і задержання вологи фрезою. Я вам скажу, що дуже добре виходить, вже декілька років я працюю. І, значить, вчора ми настроїли на домашньому городі фрезицю. І у нас вийшов такий недостаток, тут не вистачало оцієї кришки, ось, дещо тут. І у нас земля сира і забивала каток. І для того я зробив ось таку нашив, з чого було, ось бистренько, а потім переробиться резинову, поставив, добавив, в общем, оставив від землі там 5 сантиметрів. А каток, значить, регулювання на задержання вологи фрезою робиться, ставиться, щоб ножі були до полу. А каток, ось доска 3 см, посередині ставиться, оце 3 см, каток трошки 4 буде, це достатньо. Я зараз вам покажу город, де ми зробили. Ось дивіться, ми зробили і настраювали. Тут була пахота. Я своїм плугом, я вам ще не демонстрував, хороший плуг у мене є. Плугом зроблено, але тут і вода стояла, ви знаєте, яка зима була, і льод стояв тут. Тут посохла така корка, ями були, і дивіться, як зробили. А зараз ми поїдемо, хто підписники наші, друзі дивляться наш канал, то знає, що у нас ще 20 соток на полі є город. І там ми продемонструємо, як це все працює. Так, ми тільки що заїхали на город, особливості, що в цьому році проведення робот на цьому городі, що ми з осені привезли 30 тонн навозу, хорошого перепрілого. І ось подивіться, бачите, що воно зараз робиться. І навоз кучиться, що пооставалось його і хорошо, все одно, як ти його не розкидали, ми, значить, обробіток осінню цією фрезою, тільки колесо. Каток це тільки я, якщо задержую вологу, то цей каток. І обратіть увагу, що треба, щоб правильно було. Якщо цього щитка не буде, буде забивати каток. Я пробував при вологому. Сюди попадає у мене ріденько, бачите, і починає забивати. А так він ріденько, ось, зайди, покажи, як ми пройшли, як він працює. Ось, подивіться, як він працює. І особливості ще. Тут у мене раніше, чи від ціля показати, отут стояли пружини. І пружини ці, отут ось, щоб сюди на ножі не різало, тут ось натяжний цепок є. І можна цими звеньями дужче, менше, ближче. І висота оця я відрізав, угадав. І тут не забивається тепер, і там не горне.
І щиток цей на проволоки, вона як тяга працює, а пружина хуже. Так, ну що, зараз подивитесь, зараз скільки в нас. Ага, я вам забув сказати, що в цьому році цей мотоблок працює 9 років мотоблоку, а мені 69. Так що така у нас дата. І мотоблок, що ви дивились наші відео, всі роботи є. Мотоблок цей пропрацював багато. Ну, ви бачили, що я десь гектар-два фрезую. Це по найму кожен рік. І крім того, ще літом займаюся прополкою обгортання картоплі в фермера. Ну, нагрузки за ці ті, я вам кажу, що 2 гектари, ну це грубо. Ну, 12-ка це йому. Я зробив, у мене є маленький адаптер, ви бачили, я тут стою, сідушку. І є, я переробляю в трактор, його гідравліку залишилось зробити. І в мене вже там і не адаптер, а руль є. Дивіться за нашого відео хороші. Там у мене будуть заділки. Те, що я зимою не показував, але у нас додавалось з осені майже десь 500 підписників. Так що дивіться наш канал. Зараз зацікаємо. Значить, ходити будемо. Отут у нас 25 соток. Ходити будемо другої передачі, йде легко, це 12-ка, ви бачите, рівненько все. Дивіться время, це мої командирські часи. Їм 50 років вже, це з армії ще засікаємо і працюємо.
що, Шумахер відпочивав. Зараз подивимось на час. Дивіться. 25 соток ровно за годину. А якщо я осінню на цій фрезі фрезую з опорним колесом, то я 10 соток, виходить, тільки за час. Так що, ну, що скорость така, во-первых, движок 12 і колеса. Оці колеса, чим краще для фрези на 16, ось дивіться, із грузами. Тут у нас виходить на ход обороти менші в фрези, і вона не так перемелює землю. Фреза дає 500 оборотів за хвилину. А це колесо проходить швидше, ніж на 12 рідне. І воно крепше, ну, як його робив, там 8 мм тільки товщина. А ви бачили, що як легше розвертатися, я розвертаюсь на одному місці. Я ті колеса за сезон повгравав, вони повиривало їх. Там жесть. Так що ці колеса кращі і земля, подивіться, яка якість. Хто веде хронометраж своєї роботи, а час – це гроші. Є поговорка така, напишіть, за який час ви проходите таку роботу. І якщо настроєно хорошо мотоблок, груз, відбалансировано, все ви бачили. Ну, я пройшовся за час, дивіться, ось, не мокрий, нормально все. Так що пишіть про свою роботу і дивіться наше відео, підписуйтесь. У нас будуть в цьому місяці хороші там відео є, треба тільки підготуватись. Ну, до побачення, до зустрічі в слідуючих роликах.